Як захистити себе від зловмисників? Питання швидше риторичне. Бо, як показує практика, це не те, що складно. Часом буває просто нереально. На Одещині в Ізмаїлі троє чоловіків організували зухвале пограбування. Почалося все з того, що місцевий житель на автівці повертався додому. Вже під'їхав до гаражу, відкрив, став заїжджати всередину. І тут раптом, наче ні звідки, вискочили троє незнайомців. Почали щось кричати. Чоловік спочатку навіть не зрозумів, що відбувається, неначе якийсь розіграш. Утім, коли тріо дістали пістолети і почали погрожувати, то тут чоловік все зрозумів. Руки догори і лише спостерігав, як зловмисники розбивають скло його машини, забирають звідти сумку із грошима і тікають. Після цього, обібраний як липка, чоловік викликав поліцію. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до скоєння даного злочину причетні так звані кримінальні туристи. Мною був введений оперативний план «Сирена» на півдні нашої області. Спочатку поліцейські розшукали машину – «Ауді», на якій втекли нападники. Трохи згодом знайшовся і один із підозрюваних. Його спіймали охоронці місцевого аеропорту. Схоже, вже намилювався полетіти з країни, та не там то було. Затриманому 33 роки, сам він не з України, а виходець із Кавказького регіону. Його спільники хай теж не тішаться. Особи двох його спільників встановлені, зараз вживаються заходи по їх затриманню. Також була вилучена зброя, яка використовувалась під час розбійного нападу. Тим часом у поліції вже розпочали кримінальне провадження за розбійний напад. Ще один незаконний шлях заробітку – це секс-бізнес. Дві подруги вербували дівчат у секс-рабство. Обов'язки розподілили. Одна дівчина вербувала, інша зустрічала вже за кордоном. Пошук організували у столиці. Співучасниця злочинної діяльності займалась пошуком дівчат для виїзду за кордон під приводом працевлаштування в ночних клубах та готелях. Та не кожна годилась для їхнього бізнесу. Проводили онлайн-кастинг. Якщо ж кандидатка підходила по всім параметрам, то їй швиденько оформляли документи для виліту за кордон. Організаторка ж цього всього дійства – мешканка Арабських Емірат. Саме там вона і зустрічала потенційних секс-рабинь. Організаторка секс-бізнесу зустрічала дівчат в аеропорту, супроводжувала до місця призначення, після чого відбирала у дівчат документи, де у подальшому змушувала дівчат надавати послуги сексуального характеру. За кожну завербовану дівчину киянка отримувала $500. І ось коли вона супроводжувала в Бориспільський аеропорт двох красунь, її схопили правоохоронці. Співучасниці 25 років. У її оселі познаходили повно доказів причетності до цієї справи. І кредитні картки, і телефони, комп'ютери та гроші. Що ж до організаторки цього бізнесу, то поки у поліції шукають докази, аби і її можна було притягнути до відповідальності. Одні організовують бізнес, інші ж намагаються його віджати, як от у цій історії мого огляду. На Київщині затримали директорку підприємства та її адвоката, а все за підозрою у махінаціях. Що дані особи за попередньою змовою займаються вимаганням майнових прав та грошових коштів з підприємців, які надають послуги в сфері пасажироперевезення території Київщини. 60-річна директорка та її 32-річний адвокат хотіли збагатитись на 5 мільйонів гривень. Для, як кажуть, віджимання бізнесу використовували всі можливі засоби. Ділки залучили громадські формування, які за грошову нагороду в сумі 100 тисяч гривень повинні були паралізовувати роботу даного підприємства. Та неочікувано для цього хитрого дуету на них вийшли правоохоронці. Вы сейчас будете временно задержаны. В смысле, каким образом? До выяснения обстоятельств. Самым настоящим, обычным. Можно я позвоню своему адвокату? Пока нет. Адвокат жінці, звісно, потрібен. Та своєму подзвонити навряд чи дозволять, бо на нього ще раніше кайданки одягнули. Контроль. Внимание. Проти них вже розпочали кримінальне провадження. Незабаром обом мають оголосити про підозру. Як бачите, буває різне. Та я щиро вірю, що всіх винних таки покарають. А ще більш хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.